Поліція відреагувала на жорстку бійку у Полтаві. Почалось все із соцмереж. В інтернеті днями з'явилось відео, яке сміло можна називати 18+, адже на кадрах зухвала бійня дівчат. Далі все ще більш моторошно. Спочатку дівчата штурхали одна одну, а потім усі напали на одну. Вона лежала на землі, а решта гатила по ній кулаками та ногами. З огляду на відео, практично всі удари прийшлись дівчині у голову. Момент бійки на сторінці Magnolia TV в інстаграмі викликав у підписників шквал обурення. Одні засуджували дівчат, більшість дивувались із реакції чоловіків, тобто у її відсутності. Нет, чтобы разборонить девушек. Чучело стоит и наблюдает, как та ногой в голову ей бьет. Животные. Перевелся нынче мужик. Обезьяны себя адекватнее ведут. Аж стыдно за рідну Полтавщину. Відеобійки, як звичайні користувачі соцмереж, так і ЗМІ максимально поширили в інтернеті. Помітили його і в поліції. Побачене кваліфікували як хуліганство, вчинене групою осіб. Розпочали відповідне кримінальне провадження. Утім, підмітили, що полтавська поліція жодних скарг не отримувала. Жодної заяви з приводу бійки до поліції не надходило. Слідчо-оперативною групою вживаються заходи щодо ідентифікації учасників правопорушення та притягнення винних до юридичної відповідальності. А тому поліція просять мешканців Полтави надати інформацію про людей, які брали участь у бійці. Можливо, хтось знає їх особисто або ж був свідком події і володіє корисною для слідства інформацією.